Привіт, друзі! Ну що? Зараз розкажемо про одну дуже важливу штуку, я би сказав навіть суперпроривну штуку, якою ми всі дуже давно чекали, яка ну, не до кінця ще прийнята, але в усякому разі зроблений перший найбільший, найдовший крок для того, щоб це стало реальністю. Отже, про що йде мова, друзі? Сенат Сполучених Штатів Америки одноголосно затвердив так званий закон про ленд-ліз для України. Щоб ви розуміли, це вперше з часів Другої світової війни. Коли про це взагалі йде мова, тобто останній раз це було під час повторююся Другої світової війни. Це законопроект, який носить назву The Ukrainian Democracy Defense Land Lease Act of 2022, тобто з 2022 року. От. Значить, він, що він взагалі визначає? Він визначає можливість абсолютно. Термінової, миттєвої поставки військового спорядження, зброї, продовольства, палива і там будь-яких інших речей з повною відстрочкою оплати та повним спрощенням усіх бюрократичних процедур. Тобто, грубо кажучи, коли ми з вами оці вже понад півтора місяці постійно говоримо про те, що, ну чорт забирай, ну де ж ці там, е, ну, не кораблі, там, хорошо, окей, де ці літаки, там, вантажівки і так далі. от які от, які, Ми там бачили в фільмах про Другу світову війну, які, на жаль, давали Радянському Союзу. Ну, як, не на жаль, враховуючи, що він тоді воював з Третім Рейхом, але, на жаль, тому що потім, наприклад, Радянський Союз відмовився визнавати свої борги і ні копійки, до речі, американцям за лендліз не віддав. А потім, Завжди мав нахабство робити вигляд, що не ледлі допоміг Радянському Союзу вистояти і перемогти. Ну менше з тим, друзі. І от ми всі думали, де ця зброя? Де воно все? Ну, де? Ну, от, от воно, друзі. Нарешті, от воно. Я не знаю, що саме безпосередньо стало тригером того, що американські ну, скажімо, Верхня палата парламенту прийняла це рішення одноголосно, чи кошмарні звірства Русні на Київщині, чи знову ж таки блискуча перемога української армії на Київщині. Я думаю, те і те в однаковій мірі. Але головне те, що нарешті, здається, світ і американці повірили в те, що Україна здатна вистояти і не просто вистояти, а перемогти. Адже от буквально щойно державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив. Що він не бачить жодного сценарію цієї війни, в якій би не було перемоги України. Друзі, ну такі люди з такими посадами такі речі просто так не заявляють. Ну і тим більше, особливо враховуючи цей прийнятий акт, ну що ж, треба правда розуміти, що зараз за нього ще має проголосувати конгрес, і його має підписати Байден, але чесно кажучи. Я не маю жодних сумнівів, і американці, які там преса і так далі про це пише. Не маю жодних сумнівів, що це рішення буде прийнято, впевнений майже так само одноголосно. І думаю, що Байден дуже швидко підпише цей документ, і це нарешті відкриє для України отой от самий Анлім зброї медикаментів продовольства. Палива всього, що нам потрібно для перемоги, всього, що нам потрібно, для того, щоб Рашка, у якої якраз ресурси дуже обмежені, програла і досить швидко. Е, окрім цього, можна додати, що є ще дуже хороші новини з Великої Британії, яка вже офіційно оголосила, що розглядає можливість відправлення нам важких бронеавтомобілів і на днях заявить про відправлення нам важких зенітних ракет, протитанкових ракет, і так далі. Ну дай Бог, дай Бог, друзі. Повторюсь, Україна дуже потребує цієї зброї, тому що. Я Вже багато разів вам пояснював, можу повторити ще раз, що за великим рахунком зараз вже відбувся перелам у війні, тому що Росія більше не має ніякої чисельної переваги над нами. Україна нарешті вже починає отримувати плоди мобілізації, тобто нашої армії більше. Але постає питання саме з важким наступальним озброєнням, тобто, саме тим, що дозволить нашій вже тепер чисельній перевазі перейти у кількісну перевагу, тобто те, що дозволить проводити великі наступальні операції, а не просто знекровлювати, ну, Просто, нічого собі, просто, але не, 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 не тільки знекровлювати російську армію і поступово відтискати її, як це зараз відбувається, або змушувати до різкого відступу, як це сталося на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, а самим перехопити повністю ініціативу і великими розсікаючими ударами української армії, а, власне домогтися повного звільнення нашої території, і оцей закон, про який я вам сказав, який вже прийнятий, будемо сподіватися, що він буде якомога швидше прийнятий конгресом і президентом Америки, може дозволити Україні нарешті все це робити. Що ж, це не привід для ура оптимізму, але це привід для того, щоб ми всі були ще раз чітко впевнені. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України.